Торік восени Україна жила у темряві. Країну накрили блекаути, і своє життя доводилося підлаштовувати під графіки відключень. Тоді із-за Парєбріка доносилось «посидіть немножко в холоді, а думаєтесь». Хто ж знав, що бумеранг долетить до Росії так швидко, і тепер відключення електроенергії – їх буденність. Цієї ночі у місті Литкаріно Московської області пролунали вибухи. Російський телеграм-канал повідомив, близько першої години ночі місцеві жителі побачили яскравий спалах з боку підстанції, після чого у Литкарівському окрузі вимкнулось все світло. Також повідомляється, що на місці вибуху почалася пожежа. Як повідомляють російські ЗМІ, було знеструмлено близько 10 населених пунктів Підмосков'я. Варто зазначити, що місто Литкаріно розташоване на лівому березі річки Москва за 6 кілометрів на південний схід від російської столиці та за 10 кілометрів на південь від міста Люберці. Окрім того, стало відомо, що Служба безпеки України влаштувала росіянам новий блекаут у Курській області. Там було атаковано електричну підстанцію, до якої були підключені важливі військові об'єкти ворога. І це в той час, як російське Міноборони розповідає, як знищило 11 українських безпілотників у Курській області. До речі, Росію вже не вперше поглинає темрява. На початку жовтня це сталося також у Курську. Спершу був бабах. А потім стало відомо, що під ударом опинилися дві російські електропідстанції. Центральна міста Суджа за 12 кілометрів від російсько-українського кордону та електропідстанція селища Глушкова за 6 кілометрів від держкордону. А перед цим Курск огортала темрява наприкінці вересня. Опять щось починається. Тоді місцева влада повідомляла, що безпілотник скинув два вибухові пристрої на підстанцію, унаслідок чого сталося займання і знеструмлення 5 населених пунктів. І що іронічно, найбільш ймовірно, що всі ці ситуації або їх більшість – справа рук самих росіян. Михайло Подоляк раніше заявляв, на території РФ існує мережа. Вона достатньо активна та ефективна, тож час від часу росіяни здригаються від бавовни, яку організували їхні ж співвітчизники.